вітаю всіх, хто нас дивиться. Фінансово-економічна ситуація, чого чекати українцям у 2016-му. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас в студії доктор економічних наук, професор пан Володимир Мартинюк. Вітаю вас. Вітаю вас. Отже, почнемо із аналізу фінансово-економічної ситуації цьогоріч, для того, щоб наші глядачі, а це жителі Тернопільської області, зрозуміли, що під кінець року ми маємо і чого чекати у 2016-му. На жаль, я змушений констатувати, що Україна закінчує 2015 рік з не найкращими економічними показниками, а верніше, з одними з найгіршими в цілому світі. Україна за сьогодні по темпах спаду виробництва, по рівню інфляції, по темпах зростання безробіття, по реальних доходах населення знаходиться на третій позиції знизу у цілому світі. На поряд з такими країнами, наприклад, як Південний Судан, інші африканські країни. Тобто сьогодні економіка України перебуває в найгіршому стані у цілому світі. Тобто нас порівнюють навіть з Південним Суданом. Єдине, що може тішити душу справжньому українцю, що через одну позицію вище від нас знаходиться Російська Федерація. І тому тільки в них запас міцності більший. Завдяки нафті, золоту. Так, і резервам, валютним резервам Російської Федерації, які накопичені за ці роки завдяки реалізації своїх нафтових продуктів і газу з своїх газових градовищ. А наскільки можна вірити оцим рейтингам? Ну, рейтинги, я опираюся на дані Євростату. Тобто навіть не на українську статистику, не на російську статистику, а на дані європейської статистики. Європейської статистики, яка говорить чітко про такі тенденції. І що ще хотів би відзначити, що все-таки міжнародні санкції діють проти Росії, це замітно. Тільки я кажу, якщо, наприклад, резерви, міжнародні валютні резерви українські вимірюються двозначними цифрами, вони сьогодні на рівні знаходяться там 13 мільярдів доларів, то, скажімо, резерви Російської Федерації вимірюються трьохзначними цифрами, там 300 з чимось мільярдів доларів, це офіційно. Тобто резерв міцності в Російській Федерації більше. Але це єдине, що може тішити Україну, тому що, ну, насправді, я думаю, що кожен житель Тернопільщини, кожен громадянин України відчуває на собі сьогодні негативні економічні наслідки, які є в нашій національній економіці. Ну, давайте от пояснимо для пересічних глядачів. Це ми так масштабно пояснили, бо люди бачать, що автобуси їздять, заводи працюють. Зрозуміло, що в країні війна, є області, які втрачені. Тимчасово. От, але з іншого боку, от колись я робив програму, де ми порівнювали рівень заробітної плати. Рівень заробітної плати у Луганській і Дніпропетровській, і Донецькій області, ті частини, які залишилися, вище, ніж у Тернопільській. Ну, завжди так було. Ці регіони... Чому зараз так? Ну, зараз так. Якщо говорити про заробітну плату, то за останніми даними, середня заробітна плата по Україні становить 4300 гривень. Це середня заробітна плата. На Тернопільщині вона, як правило, нижча, десь приблизно на 1000 гривень. Тому що не може Тернопільщина за своїм там економічним потенціалом завжди порівнювати там з Дніпропетровщиною, з Київщиною, з Донецьком і Луганськом, які масштаби інші. Завжди рівень доходів, принаймні тих номінальних доходів, які отримають люди, завжди нижчі. Тут можемо ще завжди переводити відносно курсу долара і євро. Якщо, наприклад, по діючому курсу це перерахувати, ми маємо десь сьогодні на рівні 170 доларів. Середня, це я говорю про середню українську заробітну плату 4 тисячі гривень на рівні 170 доларів. І ми розуміємо, що ціни в нас, економіка дуже доларозалежна, і як тільки змінюється курс обміну між українською там валютою і доларом чи євро, завжди піднімаються ціни. Це є такі структурні чинники інфляції в Україні, власне, така доларозалежність України. Тому говорити про доходи населення на сьогоднішній день дуже важко з тієї позиції, що вони фактично відсутні. Є такий жарт, що за таку заробітну плату, я буду говорити про ту зарплату, яку отримують особливо в бюджетних установах, мені дуже такий
в такій ситуації нічого не залишається, як тільки жартувати. То можна так пожартувати, що таку зарплату, яку зараз отримують робітники в бюджетних установах, можна нічого не робити, навіть трішки шкодити. Так, він ходив в інтернет, цей жарт. Так. Досить багато його постили і перепостили. Хоча я до цього не закликаю, але ж... Скажіть мені, от якщо, але з іншого боку, все ж таки підприємства працюють, так? Я розумію, що значна частина десь і закрилася. Але чому ми говоримо про такий великий спад власної економіки України, що й порівняно, наприклад, із іншими європейськими країнами, що європейські країни нас починають порівнювати із Суданом? В чому причина? Для того, щоб зрозуміли пересічні. Дивіться, тут дуже багато чинників лежить в цих всіх економічних процесах, багато чинників. Сьогодні країни Європейського Союзу, вони вже оговталися від останньої фінансово-економічної кризи і показують поступовий ріст. Навіть, наприклад, економіка Німеччини, яка ще у 2012 році спадала, там за мінус 5% в рік, то і теж в останній рік показує ріст національної економіки. В Україні дуже складні чинники діють від, власне, ту економічну ситуацію. По-перше, це тимчасова окупація і втрата трьох, як би там не було, важливих економічних регіонів. Тому що там була зосереджена значна частина металургійних заводів, так, хімічна промисловість там була зосереджена, добувна промисловість, була машинобудування, особливо Донецьк, Луганськ, там все-таки, як би ми про це не говорили, там були ці підприємства. З однієї сторони, втрата цих регіонів. З другої сторони, війна, яка вимагає все більше і більше видатків для того, щоб Україна могла встояти перед агресором. І на сьогоднішній день просто держава не має фінансових можливостей збільшувати доходи населення, тому що це автоматично потягне черговий виток інфляції, яка і так на сьогоднішній день є досить великою, 50%, 49%, якщо бути точнішими. Тому ми маємо втрату, скажімо, наших деяких експортних позицій, бо якщо бути реалістом, то Україна все-таки багато експортувала і до Росії, і до Білорусі. Тобто йдеться про те, що ми заробляли долари, грубо кажучи, раз ми продавали за кордон, нам оплачували в доларах, і тепер брак цих доларів, оскільки ми доларозалежні, породжує ці... Немає валютних надходжень в економіку України від експорту. Крім того, немає валютних надходжень від інвесторів. Сьогодні жоден інвестор не наважиться інвестувати в економіку України, в країну, де йде фактично війна. І тому ці ризики, які пов'язані, вони створюють такий мультиплікативний ефект, і це призвело до важких економічних наслідків. Втрата частини платників податків, втрата експортного потенціалу частково. Все це дало нам такі результати, при тому, що Європа зростає, економіка європейських країн, але разом з тим, з позитивного хочу зазначити, що сьогодні Україна не позбавлена міжнародної підтримки, що дуже важливо для на сучасному етапі розвитку нашої держави. Все-таки ми маємо міжнародну підтримку, і це дуже важливо на сьогодні. Є заява політики про те, що допомога, наступний транш МВФ є для нас просто життєво важливим, інакше наша економіка не витримає. Це справді так? Чи це політична спекуляція? Ні, це справді так. Не витримає наша гривня без допомоги, бо, власне, оці транші Міжнародного валютного фонду, вони йдуть на підтримку стабільності національної грошової одиниці. І без цього... Нинішні коливання, одразу уточнюю, вони пов'язані з тим, що вже от той запас міцності попередніх грошей МВФ вже вичерпав себе? Ну, якраз навпаки, бо ми недавно отримали чергову допомогу і сигнал про подальшу співпрацю з МВФ. Мені здається, більше зараз діють такі спекулятивні очікування. Тобто йде мова про те, що люди негативно налаштовані, що ось курс буде там гривня 1:30, от деякі там... Бо в бюджеті заклали 24. 24, 1:30. Деколи я чую прогнози 1:50. Я не прихильник таких настроїв і хотів би закликати наших телеглядачів не піддаватися на такі панічні настрої, бо, власне, ці панічні настрої ще більше створюють додатковий тиск на національний виток. Я би хотів закликати наших телеглядачів вибирати товари українського походження. Тобто, якщо є альтернатива, наприклад, між імпортним товаром і вітчизняним товаром, купувати український товар. Це своєрідна інвестиція в національну економіку. Робити свої... Окрім цього, вони можуть бути дешевші, бо там менше доларозалежності. Звичайно. Свої заощадження тримати в гривнях. Тобто, нехай вони будуть
короткострокові. Нехай вони будуть просто короткострокові, не на рік, не на два, нехай це буде декілька місяців, але нехай це будуть гривневі заощадження. Все це помаленьку буде допомагати економіці України, яку ми вже говорили про те, що вона на сьогоднішній день в такому кризовому стані. Тобто оці панічні настрої, вони приводять до того, що поряд із важкими економічними чинниками, приводять до того, що ми маємо от таку все таку спіраль, таку нисходящу спіраль до того, що ми все-таки десь котимося поволі донизу поки що в економічній ситуації. Але дивіться, панічні настрої частково породжують і самі політики своїми заявами, своїми дискусіями, своїми неузгодженнями, звинуваченнями в тому, що уряд не так працює, хоча коаліція ж створила цей уряд, так? І от скажіть, будь ласка, чи все ж таки в нас достатньо було зроблено для того, з боку, скажімо, економічного блоку уряду, щоб цих панічних настроїв і заяв політичних негативних щодо економічної ситуації було менше? Ну, на мою думку, так, говорити про те, що достатньо, недостатньо, мені здається, багато є непрофесійних кроків. Багато непрофесійних. Які це кроки? Ну, наприклад, остання податкова реформа, так будемо сказати, під ялинку, як новорічний подаруночок всім українцям під ялинку. Для підприємців. І для підприємців. Треба говорити про те, що податкова реформа, вона, це тільки те, що ми маємо зараз, це тільки перший етап. Вона буде продовжена в наступному році, ну, за ту інформацію, якою я володію. Тобто те, що зараз прийняті певні зміни в податковий кодекс, це тільки певний етап цієї податкової реформи. В першому півріччі буде, власне, продовжена ця податкова реформа, і ця податкова реформа буде стосуватися найбільш чуттєвого такого чуттєвого чуттєвих платників податків, йде мова про малий і середній бізнес, про спрощену систему оподаткування. Тому що, напевне, нашим телеглядачам буде цікаво про те, що дана податкова реформа, вона розроблялася там в межах отриманого гранту, 1,5 мільйона євро з фонду Великої Британії. Жодних фахівців, таких, яких професійно займаються оподаткуванням, які могли би спрогнозувати наслідки від цієї податкової реформи, не було залучено. Я не говорю там, чи про Тернополян, не. Я спілкуюся з колегами там з Києва, з Харкова, з інших міст, таких експертів, фахівців, науковців не залучалися, бо це можна було наслідки Передбачити, звичайно. Крім того, ця податкова реформа, ну це, я би сказав, видуманий своєрідне таке нововведення. Я би радив, ну, перший варіант там все по 20. Все по 20. Це як десь сніг на голову. Я би радив, все-таки треба брати діючі моделі економічного розвитку, які існують, які працюють у всіх країнах світу. Зокрема, в сусідніх. Які успішно працюють. Успішно працюють. І це використовувати, пробувати, адаптовувати для наших умов. Я, ну, якщо це цікаво, наприклад, можна взяти, наприклад, є така англосаксонська модель розвитку економіки. За даною моделлю розвиваються економіки Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. В чому полягає суть цієї моделі розвитку економічного? Полягає в тому, що держава не гарантує великих соціальних стандартів, видатків на соціальну сферу. І фактично, якщо говорити сьогодні реально, то в Україні, наприклад, освіта, дошкільна, середня, вища освіта, вони є умовно безкоштовними. Медицина є умовно безкоштовною. Всі соціальні стандарти в Україні є мінімальними. Відповідно, держава повинна чесно признатися, що вона не може сьогодні забезпечити великих соціальних стандартів для українців. Попри те, що це записано у Конституції України. Так, людина має право на освіту. Так, але фінансових можливостей на сьогоднішній день, треба чесно признатися, немає це забезпечити. І тому держава повинна з другої сторони зробити такий крок, поставити невеликі податки. Тобто сказати так, шановні українці, ми вам не можемо забезпечити великих соціальних стандартів, але ми вас і не забираємо великого доходу. Тобто ми залишаємо вам частину ваших доходів у вас у власності, і ви вже далі розпоряджайтеся. Частину пускайте на споживання, частину спрямовуйте на свої заощадження, тому що вам все одно приходиться платити за освіту, за надання медичних послуг і частину. Тобто, треба сказати, що... Тобто ці гроші все одно вони підуть в економіку, якщо навіть вони менше заберуть податку, так. Але людина все одно їх витратить. Однозначно, економістами давним-давно доведено, що найкращим інвестором це є народ. Народ. Держава мусить створити такі фінансові умови, такі економічні умови, щоб народ, щоб населення, так, громадяни України отримували вищі доходи і більше спрямовували їх на
споживання і на заощадження, які все одно через фінансові ринки попадають, інвестуються в національну економіку. І, власне, я вертаюся до цієї англосаксонської моделі, до Сполучених Штатів Америки, до Великобританії, де податки є відносно невеликими, і, відповідно, держава не гарантує великих соціальних стандартів. Тобто все є платне. Ми знаємо про те, що там, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, там все, вся освіта, вся медицина є платна. Ну, є, звичайно, там страхова медицина, як це передбачено з їхнім законодавством. А те, що в нас запроваджено податковою реформою, особливо такий перший варіант, це все по 20, це фактично підвищення ставок податків для всіх груп платників податків. Для всіх груп. І, ну, скажімо, слава Богу, що хватило розуму на перших порах узгодити, значить, такий, дойти до такого узгодженого, більш компромісного варіанту реалізації цієї реформи, який пов'язаний, що на сьогоднішній день там спрощену систему майже її не зачепили, тільки підвищили ставки для акцизного податку. Я думаю, що на даному етапі дана податкова реформа буде корисною для великих платників податків, які мають велику кількість працівників. Уряд передбачає, що таким чином вони зможуть вивести частину заробітної плати з тіні. За розрахунками, кожен громадянин, кожна фізична особа буде платити на 0,6% менше податку до місцевих бюджетів. Тобто йде мова про ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок і військовий збір. Якщо разом це все порахувати, то з 1 січня скасовується єдиний соціальний внесок, який утримувався з заробітної плати кожного громадянина. Але ставка самого податку на доходи фізичних осіб збільшується, і таким чином в сумі це приведе до того, що кожен українець на лише 0,6% буде менше платити до місцевих бюджетів. Це податок йде, власне, до місцевих бюджетів. Але ця реформа буде продовжена. І тут далі виникає теж багато таких тривог. От підприємців викликало найбільшу тривогу те, що у тому запропонованому проєкті податкового кодексу в першу чергу зміни податкування стосувалися, і інші нововведення стосувалися в першу чергу малого і середнього бізнесу, а не великого бізнесу, який більш міцно стоїть на ногах. От. І що ці умови якраз не сприяють тому, що створювався оцей великий середній клас в Україні, який був би, як ви говорили про Британію і Америку, особливо Америку, які був би гарантією стабільності економічної і фінансової для країни. Можемо говорити абсолютно, так можу сказати, що це абсолютно обґрунтована стурбованість. Бо насправді проєкт податкової реформи, який був оприлюднений на сайті Міністерства фінансів, він передбачав ліквідацію третьої групи платників податків, тобто платників юридичних осіб, які перебували на спрощеній системі оподаткування. І уряд України повинен зрозуміти, що, власне, малий і середній бізнес – це є ті точки росту для кожної економіки. Не будемо навіть далеко ходити до Великої Британії і до Сполучених Штатів Америки, будемо ходити, глянемо до сусідню Польщу. От, власне, криза 2008-2013 років, яка була охоплена ціла світова криза, попри те, що я вже зазначав, що, наприклад, був спад економічний в таких країнах, як Німеччина, Республіка Польща зростала на 1,5% в рік. Що було тими точками росту? Власне, це був малий і середній бізнес. Тобто держава запровадила на початках певні податкові канікули. Навіть вони на цілий рік звільняли платників податків, малий і середній бізнес від сплати податків. Тобто вони, іншими словами, давали можливість працювати. Ви попрацюйте рік і подивіться, чи вам піде цей бізнес, чи ви отримаєте якісь фінансові результати від цієї діяльності. А потім починали оподатковувати. І от, власне, наш приклад наших сусідів дуже гарно показує, що треба давати точки росту. От, власне, малий і середній бізнес – це те, що дозволяє мати таку безпечну подушку для цілої економіки держави. Тому що коли втрачаються цілі великі регіони, втрачаються негативні... Великі підприємства, то... в той час малий і середній бізнес краще адаптовується до швидких змін, які відбуваються в країні. Так. І щодо самої спрощеної системи оподаткування, то я би тут треба подивитися на цю систему з двох позицій. Якщо бути чесним і справедливим, то з однієї сторони спрощена система оподаткування
кредитування в останні роки перетворилося в певну спрощену систему, в деяких випадках, в спрощену систему ухилення від оподаткування. Тобто є такі моменти. Ми маємо певні такі корпорації, які працюють як сукупність спрощенців. Ми деколи можна спостерігати, наприклад, велике підприємство, яке всі свої доходи показує через спрощенця, а видатки по своїй бухгалтерії. Коли приходить, наприклад, перевіряючись з Державної фіскальної служби, то по бухгалтерії великого підприємства нічого немає, а спрощений заплатив там 2 чи 4% до бюджету. Тому вже питання ставити, власне, до великих підприємств, які скористалися диркою в законі і створили, ну, умовно кажучи, є великий супермаркет, всі розуміють, що це один власник, але кожна каса – це інший спрощенець. Або кожен, наприклад, кожен менеджер на цьому підприємстві займається іншим напрямком, іншим видом товару, і в результаті вони всі перебувають на спрощеній системі оподаткування. Тобто, треба констатувати, що є проблема в спрощеній системі оподаткування. Але, з другої сторони, спрощена система оподаткування, вона давала можливість малому і середньому бізнесу працювати, легально сплачувати податки і вночі спати спокійно. Тобто, сплативши податки, вночі спати спокійно. Питання про розмір тих податків, про критерії переходу на спрощену систему оподаткування – це вже інше питання. Мені здається, от ми вже маємо перший етап запровадження касових апаратів. Все-таки тут потрібно шукати, знову ж таки, компроміс між інтересами держави і підприємців. І підприємців. І я думаю, що... Бо вони, власне, кажуть, що касові апарати їх обмежують в гнучкості призначення цін. Бо щоб ціни змінити, треба все це узгоджувати, дуже багато паперів і так далі. Вони кажуть, що в європейських країнах якраз касові апарати більше для внутрішнього контролю і для того, щоб видавати чеки покупцям. А в нас це, за їхніми словами, це більше контролююча функція касового апарату, зміна цін, якщо в рамках дня, наприклад, треба змінити ціни, це дуже затяжна процедура. І вони ще кажуть, це для них дуже актуально в час, коли курс долара може змінюватися досить часто, і, відповідно, покупець теж орієнтується на все це. Насправді, причин можна знайти дуже багато, чому не запроваджувати касові апарати, але я прихильник цієї думки, що касові апарати – це своєрідна плата за цивілізацію. Якщо говорити про європейські країни, про які ви згадували, то ми не знайдемо там жодного підприємця, який не торгує без касового апарата. Треба, можливо, чесно признаватися, що не всі підприємці, я не говорю про всіх, але частина не хочуть показувати свої реальні обороти, які йдуть через касові. Виводити їх з тіні. Їх з тіні, так. І треба з боку підприємців погодитися, що все-таки треба запроваджувати касові апарати для того, щоб, наприклад, та сама Державна фіскальна служба побачила, хто все-таки реально має право перебувати на цій спрощеній системі оподаткування, хто не має права перебувати на спрощеній системі. І дійсно, малий середній бізнес має право на перебувати на спрощеній системі оподаткування, платити невеликі податки. А хто має більші обороти, повинен переходити на загальну систему оподаткування. Це плата за цивілізацію. Касовий апарат, він повинен бути запроваджений, на мою думку, для того, щоб, власне, не з контрольною, а для того, щоб це були чесні взаємовідносини між платниками податків і контролюючими органами. З іншої сторони, треба говорити про критерії і про ставки податків. Вони на сьогоднішній день, якщо говорити про першу-другу групу платників єдиного податку, вони були абсолютно, як на мене, невеликі, тому що, наприклад, що взяти 112 там, чи 240 гривень – це абсолютно невеликий податок, єдиний податок. Я більше схильний десь до таких у відсотках прив'язуватися, тому що ми маємо інфляційну економіку. Це може бути предметом дискусії, але, наприклад, треба прив'язуватися, коли ціни ростуть, то держава повинна запроваджувати відсоткові ставки. Ну, може це бути там, може бути біблійська ставка 10%, можливо бути 7, може бути 5, може бути 4, це вже предметом дискусії є, але частину відсоток від свого доходу кожен підприємець повинен віддавати до бюджету для того, щоб держава могла виконувати свої функції. Гаразд. Ну, ми так заглибилися і детально говорили про, власне, податкові зміни, які стосувалися підприємців. Це значна частина людей, які, наприклад, проживають в Тернопільській області. Але і все це стосується і решту. Можливо, вони не зовсім було цікаво це слухати, можливо, не дуже уважно слухали, бо це стосується цін. От, і тепер давайте конкретніше, які очікування маємо 2-3 хвилини, які очікування ваші курсу долара і відповідно, і цін загалом, вони будуть підвищуватися наступному році? Наскільки?
Ну, спрогнозувати в такій ситуації, робити прогнози – це дуже складна і невдячна справа. Але я схильний вважати, що все-таки коливання національної грошової одиниці щодо долара будуть, але вони не будуть такими критичними, ну, в межах 31 до 30, десь це так буде в цих межах коливатися, але не більше, але не більше. Все, звичайно, залежить від того, від багатьох інших чинників, як буде розвиватися інші макроекономічні показники. Відповідно, очевидно, що і закладена інфляція на наступний рік, але будемо надіятися, що вона не буде така, як в цьому році, там 50%. Тобто, для цього є передумови, щоб вона не звичайно. Була? Є, звичайно, і такі позитивні передумови, і негативні, але ж будемо, я думаю, що зважена політика уряду, Національного банку, приведе до того, що ми будемо з радістю, за підсумками 2016 року, констатувати трошки кращий стан в нашій економіці, і кожен українець на собі відчує, на власному бюджеті відчує, що він став багатшим в наступному році, тому що я думаю, що в кожному році, в цьому році всі категорії українців відчули те, що вони обідніли протягом цього року. Але думаю, що на наступному році ситуація повинна покращитись. Ну, все ж таки, якщо в відсотках, наскільки ціни можуть зростати, якщо ми беремо інфляцію, наприклад, 50%, то на наступний рік ми можемо очікувати 30%. Ні, я думаю, що значно менше, десь в межах 15% на наступний рік. А щодо цін, тут треба дивитися в розрізі окремих груп товарів, тому що кожна група товарів, вона, наприклад, ну, якщо брати там бензин, то він там зав'язаний чітко на курс долара. Так, якщо брати якісь групи продовольчих товарів, де немає такої, які виробляються тут в Україні, це вже залежить від політики власне виробників, хоча в них теж є оця логістична складова, тобто є затрати на доставку цього товару, є зав'язана. Тут треба більше говорити по конкретних групах товарів. Буде ріст цін, але я думаю, що економічна політика уряду, власне, Національного банку, проте до того, що вона буде стабільнішою і наслідки будуть кращими. Тобто вони трішки навчилися цього року і вже наступного року зможуть більш оперативно реагувати на ці ризики. Курс долара, курс євро. Я вже зазначав, це дуже невдячно. Ідуть свята, можливо, зараз людям сьогодні не настільки актуально, бо, напевне, більше люди продають, ніж купують долари. Але, я думаю, з 16-го року для них вже буде актуально, специфіка, щоб вони бачили прогнози. Специфіка нашого регіону полягає в тому, що перед святами люди, оскільки отримують багато доходів за кордоном, то все-таки здають, роблять пропозицію долара на валютному ринку. І я вже зазначав, що я думаю, що в межах не більше 1 до 30 цей долар буде, курс обміну буде коливатися. І далі щось більше прогнозувати не наважуся, просто тому що сьогодні ми не маємо прогнозованої такої ситуації в цій сфері. Гаразд, дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Дякую. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. Бачимо.